захисникам України. Вітаю всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим. І в домі панує затишок і любов. Шана і слава захисникам Вітчизни. Слава Україні! Те, що нашу Україну ви берегли усі віки, низький уклін і тричі слава вам, українські козаки! Вітаю вас зі святом, українські захисники! Захисники України, я вітаю вас зі цим святом. Дякую за мир у нашій країні. Скоріше повертайтесь живі та здорові. Дорогі наші захисники, вітаю вас зі святом. Від всього серця бажаю вам щастя, здоров'я та злагоду в житті. Вітаю захисників України, щоб ви ніколи не хворіли, були здорові і перемогли Росію. Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, а вивчусь та артилериста, або стану я танкістом, а ще краще моряком, а допоки вчусь у тата Україну захищати. І як він, і як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі. Батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже, молодець, справді, синку, ти боєць. Дякую захисникам України. Вітаю, воїні, з ним захисника України та українського козацтва. Хай кулі вас облітають, та вороже залізо оминає ваше тіло, а дух буде міцнішим за кирицю. Героям країни, воїнам світу, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Дорогі наші воїни, вітаємо вас з ним захисника України. Бажаємо вам родинного щастя, козацького здоров'я і миру над головою. Шановні захисники, ми віримо в вас і в вашу перемогу. Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємося ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Ми, нащадки славних запорожців, окупантам вуха надеремо. Нами правда, і ми переможемо. Рідну землю ми побережемо, нам захисника України. Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому не зміг. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, з Днем захисника України. Це свято не лише чоловіків, це свято всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Мій любий солдате, звертаюсь до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Щодня я у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечно і всюди була, щоб дорога і стала на все тобі сил. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники!